Кінотеатр «Перемога» знову в центрі уваги. Цього разу його хочуть закрити, виявляється, з причини аварійності об'єкту. Муніципальна поліція склала припис, посилаючись на протокол комісії техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій при Мукачівському міськвиконкомі номер 8 від 22 вересня. Вони зобов'язали закрити кінотеатр, не вказавши час для виконання цього припису. Цікаво, що на протоколі не вказана ні дата, ні його номер. До слова, згідно статуту, комунальне підприємство «Муніципальна поліція» не має повноважень закривати об'єкти. Не представила муніципальна поліція і жодних актів від органів місцевого самоврядування. Рішення міської ради, його виконавчого комітету або ж розпорядження міського голови, згідно якого муніципальна поліція мала право виконувати протокол комісії техногенно-екологічної безпеки. Також вони не пред'явили жодного акту технічного обстеження кінотеатру та висновку компетентних органів, які би вказували на аварійність будівлі або його конструктивних елементів. Відповідно, офіційних підстав для закриття кінотеатру немає. Нагадаємо, кінотеатр неодноразово проходив технічне обстеження і жодного разу в актах не зазначалося про його аварійний стан. Ремонт будівлі здійснювався у 2010 році, затверджений актом виконаних робіт і прийнятий міською радою. А дах відремонтований торік, тому про так звану аварійність не може йти мови. Жоден акт технічного обстеження і навіть експертна оцінка незалежного експерта з міста Ужгорода доводить і свідчить про інше, що стан задовільний. Жодного елемента або жодний елемент не є аварійним. Ну, саме як, наприклад, несучі конструкції або інші якісь важливі конструкції. На зауваження орендарів щодо недійсності протоколів представники муніципальної поліції сказали наступне. Ви прийшли сюди і не даєте нам нічого, для чого ви прийшли. Ви сказали нашому кіномеханіку, що ви прийшли закривати кінотеатр. Ми вам такого не говорили. Не говорили, ви не прийшли закривати кінотеатр. Ми вам такого, по-перше, не говорили, а ми тут стоїмо, дивимося, як дітки граються. Орендар кінотеатру в таких діях вбачає методи тиску та спроби розправитись з ним як з підприємцем та директором телеканалу М-Студіо, який здійснює незалежну політику. Мабуть, міській владі занадто не подобається наша принципова позиція. Ну, по-перше, мене як підприємця, який виконує в повному обсязі всі зобов'язання, які переді мною стоять. Ну, я особисто зв'язую, оскільки я ще керівником телекомпанії М-Студіо, я вважаю, і вже переконаний, що, мабуть, ця принципова позиція моя і телеканалу і є приводом для надуманих кроків, ну, мабуть, або навіть методом впливу, або майбутнього впливу на мене, як на керівника. І все-таки близько 18:00 з'явився керівник муніципальної поліції і дав команду кінотеатр опечатувати. Ми забезпечуємо громадський порядок. А яке це? На підставі нібито рішення, якого надати так і не змогли. Є рішення, яке ми маємо виконати, яке я вам дав. Я вам ще раз кажу, що це протокол носить рекомендаційний характер, він є підставою для закриття кінотеатру. Ви чітко знаєте, хто має право закрити кінотеатр. Володимир Омелянович, власник даного приміщення являється Мукачівським. Але власник мені надав в оренду до 25-го року. Представники водоканалу також перебували на місці подій. Знову ж перекопувати та відрізати труби. Випадково показали на камеру розпорядження виконавчого комітету Мукачівської міської ради, на якому немає ні номеру, ні дати. Хоча керівника МКП «Водоканал» такі деталі не бентежили. Ваші колеги кажуть, що прийшли перекопувати. А чому? Ну, тобто, яка? Є великий витік води? У мене є розпорядження. Ну, покажіть мені, будь ласка. Можна його запитувати? А вихідний номер де? Чий вихідний? Ну так має бути на офіційному документі, вихідний номер і так далі. Незважаючи на сумнівні розпорядження, представники ММКП «Водоканал» все ж приймають рішення виконувати вказівку керівника. Далі без коментарів. Казали, копати? В чому полягала терміновість таких робіт, працівники «Водоканалу» пояснити так і не змогли. Що там, витік води чи що? Так, да, серйозно? Я завтра на другому, як ти казав, з часу дня. 25. Точно 25. Приїхали на місце подій і особи, які представилися охоронцями. Однак засвідчити це відповідними документами не схотіли. Ми охороняємо в центрі міста ряд об'єктів. А ви теж охорона? Я охорони. Директор тієї фірми. А, то ви директор, да. Бачите, колеги вас от, не стоять. От магазин «Єва». Так. Далі, Колобіжки об'єкти є тут, так далі. Машина стоїть, виконує... А можете показати посвідчення, що дійсно ви директор? Яке посвідчення? Ну так що ви директор, а я не хочу показувати. Ну, але ж звідки ми знаємо, чи ви не просто стороння людина? Я стороння людина. Після цього сигналізація видвигається на об'єкт. Ага.
Магазин один золотой, другий магазин і так ясно. Далі. То ви магазини прийшли в когось? Звісно. Сподівались дізнатися і в начальника управління міського господарства пана Цінника, що він робить у позаробочий час біля кінотеатру, який всіма неправдами намагалися опечатати. Ну, а чого ви туди тут? Ой, беріть, хто там є. Ну, офіційний запит є в офіці. Офіційний запит? Ну, але ви зараз мали теж прокоментувати. Я не хочу. А чого? Бо я відмовляюся. І шоу почалося. Муніципали таки опечатали будівлю. І робили це саме ті представники охоронної фірми, які нібито прийшли охороняти золоті магазини. Робили все під чітким керівництвом муніципалів. Врешті кінотеатр опечатали. Згідно всіх документів, які представили нам міські чиновники, документи за підписом міського голови Андрія Балоги. Тобто ви там самому будете опечатати? Утром напомню. Так. Що діється? Нічого, муніципальна поліція закрила кінотеатр. Кінотеатр? А чому? По якому поводу? Трошки шокована. Нічого, я не маю слів просто. Куди будуть люди ходити, що дивитися, я не знаю. Та ви не вірите.